Американці вшановують жертв теракту 11 вересня, 15 років минуло відтоді, як увесь світ прилип до екранів телевізорів, не йомучі віри, що таке могло трапитися не десь в Ірак, у Сомалі чи Туреччині, а у самому серці Сполучених Штатів. Домислів, здогадок і версій усе більше. Та це нічого не змінює. Багато хто схиляється до думки, що Вашингтон ніколи не зважиться назвати речі своїми іменами, адже саме він ще під час. С війни в Афганістані у 80-ті роки минулого століття по суті породив організацію, яка змусила тремтіти увесь світ. Аби цей факт зайвий раз не згадувати, влада усіляко прикривається словами скорботи і співчуття, а помпезна хода у мегаполісах і маленьких містечках починає скидатися на фарс. Очевидці нью-йоркських подій у такому сценарії виглядають начебто й переконливо, проте якось нетрагічно святково. Особливо це стосується. Ця параду поліцейських, де піднесено урочистими, видаються копи з духовими інструментами у руках. Ми всі співробітники департаменту поліції Нью-Йорка. і всі ми були там 11 вересня. Після теракту у нас з'явилася традиція проводити цей парад. Він починається від пам'ятника загиблим поліцейським. Тоді ми втратили багатьох своїх. А зараз визначальна дата 15 років. І цьогорічна хода наймасштабніша. Велич Америки має бути непохитною. Тож з року в рік білий Дім і капітолій придумують щось таке, що мало би переконати громадськість. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Днями Конгрес ухвалив несподіване з точки зору міжнародної юридичної практики рішення родичі жертв мають право подавати в суд на Саудівську Аравію. Барак Обама документ, утім, підписувати не квапиться. Оскільки логіка, 15 з 19 Терористів були мешканцями саме цієї азійської держави, надто квола, аби мільйони людей загнати в один стереотипний штамп. Тим більше, що офіційна позиція аравійців зводиться до повного заперечення будь-якої причетності до 11 вересневої драми. А на додачу своєрідно викривлено США трактують постулат: нехай твоя права рука не знає, що робить ліва колишнього вербувальника Аль-Каїди, який нині носить цілком. Американське ім'я працевлаштували в одному з університетських центрів національної безпеки такий собі консультант, який дозволить зрозуміти, що спонукає мусульманських радикалів йти на криваву розправу. Проте відповіді на це запитання очевидно не відшукати у штатах. Розкаялися, соціалізувалися, адаптувалися, повернулися до звичайного життя десятки джихадистів, і всі, як один твердять. То був порив душі, піднесення, красиві гасла і харизматичні лідери найзнаковіший з яких у саме Бен Ладен. Дехто з них тепер в телевізійному тренді. Я оголосив джихад Америці для боротьби. Мені потрібні молоді моджахеди. Він говорив: в Афганістані нам довелося воювати як з радянськими вояками, так і з американськими. Та один радянський солдат, вартий сотні американських. Я спитав його, чому, і він відповів, тому що радянський військовий знає, за що воює. Він вірить у свою місію, на відміну від американців. Американці приходять на чужу землю, аби пограти м'язами, заробити грошей, добре поїсти і розважитися зі своїми друзями. Ось чому. Нью-Йорк 2001 це лише манюсінький слід в довжелезному послужному списку Аль-Каїди. Тих, кого фінансувало і спонсорувало зброєю ЦРУ, запам'ятали у різних куточках планети. Дев'яності потужні теракти у посольствах Сполучених Штатів у Кенії і Танзанії. Після 11 вересня бенладівці взяли на себе відповідальність за напади у Касабланці. А по тому були мадридські жахи. З багатьма загиблими і пораненими Європа тремтіла і посилювала безпеку з параноїдальним завзяттям. Але 2005-го нічого не завадило Аль-Каїді сколихнути столицю Великої Британії. Лондон не встиг оговтатися, а вибухи пішли на друге коло. Минулорічна розправа над французькими карикатуристами з видання Шарлі Ебдо це теж їхніх рук справа. І, хоч сьогодні уламки добре вибудуваної структури діють розрізнено і локально залишившись у новинних стрічках далеко позаду, і діл, чи то банди, чи то фанатично ідейні угруповання все ще нагадують про себе, і смерть організації дещо перебільшена, якщо взагалі не йдеться про її переродження.